Це відрізок дороги на вулиці Західноокружній, що у обласному центрі. Туркам фіксує 74 кілометри на годину. Водій перевищив допустиму можливу швидкість на 2 кілометри. Олег Коломієць розповів, що його вперше за 30 років водійського стажу зупинили працівники патрульної поліції. Каже, зазвичай дотримується визначеної швидкості. Оскаржувати протокол поліції не планує. Не довіряю, можуть. Любий прибор може давати якісь погрішності. Я не порушував. Там на 2 кілометри, я не рахую, що це таке порушення. Зараз на даному місці мною, інспектором патрульної поліції, Ситником Олександром Леонідовичем, буде розглянута справа стосовно вас. Розгляд справи проводять одразу на місці. Водію зачитують права, передивляються відеодоказ. Далі виноситься постанова. Розглянувши відеодоказ, я приймаю рішення для винесення на вас постанови. Розмір штрафу буде складати 255 гривень. Сплатити штраф водій може на місці. В кожному авто патрульної поліції є мобільний термінал або в будь-якому відділенні банку. Для сплати дається термін 15 діб. Поліцейський роти номер 2 пояснив, що навіть якщо водій перевищив швидкість на 1 кілометр, прилад фіксує це порушення. На даній ділянці дороги допустима швидкість, як в будь-якому населеному пункті, 50 кілометрів. Також допускається плюс 20 кілометрів. Тобі ж дозволяється їхати 70 кілометрів, і ще плюс дається 2 кілометри на похибку на даний прилад рукам. Тобі ж, якщо 73 кілометри водій їде, це вже є порушення. Трукам фіксує автомобіль та номерні знаки, каже Олександр Ситник. Бувають і випадки, коли водії сперечаються. Звертаються люди, кажуть, що а можливо ви не мій автомобіль зафіксували. Даний прилад він не може зафіксувати два автомобілі. Тобі ж тут працює лазер. Якщо я навів на один автомобіль, цей автомобіль я маю довести лазером до місця зупинки. Всього у Хмельницькому та області від 11 лютого 2019 року працює 3 лазерних пристрої Трукам, розповідає інспектор патрульної поліції Марія Брилко. Від початку 2020 року патрульними поліцейськими було зафіксовано понад 700 випадків перевищення швидкості. Марія додає, що кількість правопорушень знизилась. Один Трукам використовується у обласному центрі, інші два – на автодорогах державного значення. В місті Хмельницькому працюють на вулиці Західноокружній та на східному під'їзді до міста. Також на автодорогах саме напрямок М12-Т03, це в нас Тернопіль-Вінниця та Чернівці-Хмельницький. Для контролю швидкості автомобілів обрали вулицю Західноокружну, що знаходиться в межах міста. Марія додає, зазвичай тут найбільше порушників. Якщо перевищення йде на 20 кілометрів більше, це правопорушення за частиною 1 статті 122 КУПАП. Відповідальність 255 гривень. Якщо порушення більше на 50 кілометрів на годину, то це в нас частина 3 статті 122 – 510 гривень. Якщо людина не згідна з постановою, має 10 днів на оскарження, додає Марія Брилко. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.